Час новин на 9 каналі. Мої вітання. Про цікаві події, надзвичайні пригоди та факти розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. 135 нових випадків коронавірусу в Україні. Останні новини щодо розвитку пандемії. Як правильно обрати захисну маску, коли і кому вона потрібна? На 9 каналі поради фахівця. Понад 600 ям для тих, хто помре від коронавірусу. У міській раді вживають занадто надзвичайні заходи. 135 нових випадків COVID-19 виявили в Україні за останню добу. Станом на ранок 2 квітня нараховують 804 хворих. 13 уже побороли хворобу, 20 інфікованих померли. Продовжує лідирувати за кількістю хворих на коронавірус місто Київ. Там 160 уражених. У Дніпропетровській області на сьогодні підтверджених випадків уже 10. З них у Дніпрі – 6. Одна людина одужала, шістьох перевіряють. Про перебіг пандемії в Україні та світі інформацію зібрав Кирило Бережний. Новий спалах коронавірусу зафіксували в Китаї. 1600 нових випадків зараження, 7 летальні. В Україні, зазначають у МОЗ, більшість померлих від коронавірусу – люди за 50. З цукровим діабетом, проблемами судин, нирок і легень. Ці фактори, кажуть, і стали вирішальними. Майже всі померлі, 88%, мали важкі серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, новоутворення, захворювання нирок та легень. Тому вік і наявність супутніх захворювань виявилися основними предикторами смертності серед пацієнтів з COVID-19. Пік вірусу, зазначають експерти, очікують на великодні свята в період між 15 і 25 квітня. 1 квітня у Дніпрі відбувся рейд. Правоохоронці спільно зі санітарними лікарями перевіряли, як виконують вимоги режиму люди, що прибули з-за кордону і підписали інформаційну угоду на 14-денну самоізоляцію. Доброго дня, санітарна станція, поліція. Як ви зараз себе почуваєте? Все нормально. А ваша жінка? Как ты себя почуваешь? Что? Никаких признаков заболевания нет, температура в норме, кашля нема. Да, проверяли температуру, вот только приехали, попробуем, все нормально. Парки, сквери, дитячі майданчики та інші місця відпочинку в Дніпрі вже почали огороджувати. Порушників режиму штрафуватимуть правоохоронці. Втім, зауважив заступник міського голови Дніпра, існують певні виключення. Є парки, через які проходить, будемо говорити, піший поток, коли люди йдуть на роботу. Эти отдельные, так называемые, транзитные дороги, они будут отображены, и через них можно будет пройти. А сотрудники полиции, муниципальные варты, они же сами будут, если так можно выразиться, диагностировать, с какой целью здесь находится человек, либо он действительно идет на работу, либо он просто решив вальяжно погуляти і розпространити, чи там отримати якусь порцію інфекції. Люди, які не можуть самостійно вийти в магазин і не мають родичів, можуть розраховувати на допомогу. Департамент соцзахисту організував щотижневу адресну доставку продуктів харчування для 12 тисяч осіб. Карантинні обмеження не торкнулися роботи місцевих комунальників. За словами заступника міського голови, служби працюють у штатному режимі. Ба більше, заборона ремонтів на комунальників теж не розповсюджується. Лагодять приїжджу частину в звичайному робочому режимі. Ми проводимо ремонтні роботи площею десь на 30 тисячах квадратних метрах. В настоящий момент проходять ремонт дорог по вулиці Космонавта Волкова, проулку Джинчарадзе. Виконується велике кількість підготовчих робіт по всьому місту. Тобто всі підрядчики забезпечені і спецпропусками, і всіми необхідними речами для того, щоб вони мали можливість проводити всі ремонтні роботи в це складне час. Продовжують і санітарні обробки під'їздів. Якщо раніше планувало обробляти раз на 4 дні, нині раз на 5 днів. Втім, обіцяє замголови, в разі погіршення епідеміологічної ситуації будуть оприскувати раз на день-два. Для оптимізації процесу, каже, тепер роздають розпилювачі представникам ОСББ. На цій тижні ми вже видали 45 розпилителів для председателів ОСМД ЖСК. Як правило, ми видаємо один розпилитель на кілька ОСМД, а вони між собою діляться, оскільки ми не вважаємо цілесообразним приобрести на кожне ОСМД
а отдельный распределитель, тем более некоторые СМД имеют там по одному-два подъезда. І наостанок – повчальна казочка від американського актора Семюеля Ель Джексона. Пародія на комедійну книгу американського автора Адама Мансбаха «Go the f**k to sleep», яку він презентував в ефірі шоу Джиммі Кіммела 31 березня. Зауважимо, на сьогодні Сполучені Штати лідирують на планеті за кількістю хворих. Станом на 2 березня їх тут більше 200 тисяч. До вашої уваги, Семюель Ель Джексон. Stay the f**k at home. Stay the f**k at home. The Rona is spreading. This is no joke. It's no time to work or roam. The way you can fight it is simple, my friends. Just stay the f*** at home. Кримінальна хроніка. У Томаківському районі розкрили подвійне вбивство. У селі Китайгородка злочин скоїв колишній тюряжник, який колись уже відбував покарання за смерть чоловіка. Після останнього злочину він залишив сиротами 5 дітей, найстарший з яких 12, а наймолодший – лише 2 роки. Вже під час слідства з'ясувалося, що підозрюваний причетний і до вбивства ненародженої дитини. Подробиці історії – просто зараз. 5 дітей осиротив. Жалко ж дітей дуже. Молодесенька. Молодесенька, 29. Ну що це такого? Мешканці села Китайгородка приголомшені моторошним злочином, який стався напередодні. Чоловік, що раніше вже відсидів за вбивство, закатував одразу 2 людей – співмешканку та її відчима. Випустили його на поруки. 5 років сидів, 2 роки ще дожив би. Оце б якби отсидів би, вони були б живі. Очі мав би, за що ж він очі мав би? Він її вбивав. Той, що під руку попався, скотина він. Епіцентром жахливих подій став ось цей дитячий майданчик. Тут і досі можна помітити плями крові. Вони – мовчазний свідок подвійного вбивства. На тілі 29-річної Людмили та 53-річного Сергія судово-медичні експерти нарахували понад 500 переламів. А ще жертвам нелюд розтрощив голови. Знаряддя злочину залишив на тому ж майданчику, де й влаштував розправу. Сам утік. Чисельні тілесні ушкодження він наніс обухом топорам. Затримали підозрюваного за кілька годин після злочину. Поліцейськими був затриманий місцевий мешканець, який знаходився вже в іншому селі на автовокзалі, намагався зникнути з цього регіону для того, щоб переховуватись від слідства. Що спровокувало криваві події? Сусіди твердять – горілка. За останні роки односельці втомилися від постійних гулянок із бійками, які влаштовував колишній тюряжник. Люди додають, із вбитою Людмилою в нього була спільна дитина – дівчинка 2 років. Ще одне немовля він вбив в утробі матері. Він же ж і душив її, і бив. У неї ж було 6 дитя від нього, він же її так побив, що одвино зійшло. Ну не хочеш жити, не живи. За подвійне вбивство Олегу загрожує довічне позбавлення волі. Тим часом невирішеною залишається доля осиротілих дітей, найстарший з яких – 12. Мешканці Китайгородки сподіваються, що замість сиротинця малих виховуватиме рідна бабуся. Жалко, щоб їх віддали десь. Хай би віддали бабі їх. Хай би бабі дали, хай би баба. Баба б їх би воспитала. Тепер все залежатиме від рішення соціальних служб. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу. Яма посеред тротуару. На вулиці Троїцькій у Дніпрі провалилася плитка. Та сама плитка, яку вкладали в рамках капітального ремонту у 2018 році. Причину, на перший погляд, встановити важко, адже частини плитки на тому місці просто відсутні. У міській раді кажуть, туди має виїхати інспектор з благоустрою і дослідити проблему. У тому числі з'ясувати, хто понесе відповідальність за провалля. Тож чекаємо відповіді. І я додам, що на ремонт вулиці Троїцької з міського бюджету витратили 4 мільйони гривень. Під час ремонту заступник міського голови Михайло Лисенко казав, що тротуарну плитку замовляли в одного з кращих виробників в Україні.
Понад 600 ям під могили для тих, хто помре від коронавірусної інфекції. На території 12 кладовищ Дніпра міська рада виділила 615 ділянок для можливого захоронення померлих від COVID-19. Найбільша кількість ям на Діївському кладовищі. Станом на 2 квітня їх близько 400. Також мерія закупила 2000 герметичних цупких мішків для того, аби попередити розповсюдження інфекції від померлих. Заступник міського голови Михайло Лисенко зазначає, на наступній комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій підніматиме питання про заборону розтину всіх померлих людей, у яких підтвердять наявність коронавірусної інфекції. Мы не знаем, как дальше ситуация будет развиваться, поэтому нами было принято такое решение. На следующей комиссии ТБЧС я уже обращался и к главному санитарному врачу Украины, пока ответа от него нет. Нами будет принято решение о том, что на период карантина, скорее всего, все умершие с территории всех моргов города Днепр, вне зависимости от диагноза, будут выдаваться в исключительно закрытых, прошу прощения, забитых гробах, а лица, которым был установлен диагноз коронавирус, мы запретим их вскрыть на территории города Днепр для того, чтобы предупредить инфицирование сотрудников судебно-медицинских моргов, патологоанатомических отделений, поскольку все прекрасно понимают, при вскрытии это максимальная вспышка распространения инфекции. Мы заказали 2000 мешков. Это раньше, если мы использовали их для смерти, если люди погибают в дорожно-транспортном происшествии, либо скоропостижные. У нас с прошлого года все захоронения, все трупы доставляются на территорию судебно-медицинских моргов в этих мешках, но в этом году мы их заказали больше плотностью, і там совершенно другой замок, который будет препятствовать распространению инфекции. Хірургічні марливі саморобні тканини чи респіратори з клапаном. Існує багато видів захисних масок, але як обрати найкращу? В аптеках сьогодні не вистачає захисних засобів. Люди нервуються і шукають інші варіанти. Ми зібрали численні запитання, які хвилюють глядачів 9 каналу, і попросили відповісти на них досвідченого лікаря-терапевта Івана Кондратенка. На вулицях Дніпра все більше людей у масках. Уряд вже оголосив нове правило карантину – з'являтися в громадських місцях тільки у засобах захисту. Але в аптеках її поки що на всіх не вистачає. Терапевт Іван Кондратенко запевняє – краще мати саморобну маску, аніж не мати взагалі. Проте варто знати, що такі навряд матимуть достатній рівень захисту. Ця маска не може щільно облягати обличчя людини. Тому захисні властивості такої маски, вони дуже низькі. Це більше буде для, як то кажуть, самоуспокоєння людини. Ну, навіть пошилову маску, навіть вона щільно облягає обличчя і так далі, тому подібне. Що робить звичайна людина? Вдягаємо маску, заходимо в магазин. Да? Потім виходимо з магазину і отак от знімаємо його і йдемо по вулиці. Або, знову ж таки, продовжуємо йти по вулиці в масці. Все, це профанація. Вийшли з місця можливого інфікування, знімаємо її, складаємо в пакет і обробляємо руки. Марливі пов'язки повинні мати хоча б 8 шарів міцної марлі. Хоч і невеликий, але захист це даватиме, каже лікар. Зазвичай те, що носили медичні працівники. Ну, 4 шари, які зазвичай були, це навіть не розглядаємо. Оця маска – це 6 шарів. Ну, я спробую показати. Навряд чи нашим глядачам буде видно, але вона така навіть прозора. Ну, якщо я скрізь неї можу бачити, то вірус теж все побачить. Одноразова хірургічна маска, на думку лікаря, найкращий варіант для відвідування громадських місць. Проте важливо правильно вдягати та знімати її, користуватися не більше 2 годин, а потім у пакетики в смітник. Ми надягаємо маску на резинки, на вуха, розправляємо повністю маску, щоб вона була від підборіддя до переносиці. Оцю проволочку зверху ми щільно обкладуємо, а тепер дивіться. Тобто в мене присмокчується, да, видно маска, тобто я вдихаю скрізь маску. Вона фільтрує повітря і, як правильно знімати,
за вуха. Складаємо, викидаємо. Професійні засоби захисту лікар закликає не скуповувати в аптеках та інтернет-магазинах. Так їх не вистачить тим, кому вони потрібні у першу чергу. Цей рівня FFP1, це низький рівень, а це маска з клапаном фільтрувальним, дихальним, рівня FFP3. Ці маски дають найвищий захист. Отакі засоби, будь ласка, залиште для медичних працівників. Тому що якщо будуть хворіти медичні працівники, якщо нас не стане, то вже нікого, ніхто нічого не допоможе. Чимало людей в масках прогулюються парками та відвідують всі громадські місця. На думку Івана Кондратенка, маска доречна не завжди. Я не зовсім розумію теперішні вимоги карантину, тому що перебувати в громадських місцях в масках. Знову ж таки, по нашим законам виходить, що на вулиці теж потрібно ходити в масці. Але як лікар я точно кажу, що це безглуздя. Тому що людина вийде з дому в магазин, на маску, там, припустимо, притягується частинка аерозолю з вірусом, людина виходить на вулицю, а зараз досить прохолодно, маска одразу просочується парами води, яке, диханням людини, і вона одразу, її властивості захисні суттєво знижуються. Зменшити максимально будь-які соціальні контакти. Дотримуйтесь заходів безпеки при відвіданні місць, де є інші люди. Забезпечувати захист своїх органів дихання і мийте руки. Все буде добре. Разом ми це все подолаємо. Владислав Яценко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди і авторська програма Олега Ростовцева «Алів». Але перед тим актуальне інтерв'ю. Будемо спілкуватися із фахівцем-епідеміологом. Я ж дякую всім за увагу. Будьте пильними і до зустрічі ввечері п'ятниці.